Ось такий варіант, дуже красивий футляр, колір такий більш синій, темно-фіолетовий. Бачимо сертифікат, на ньому від виробника написано, що це за копія гривні. Бачимо також опис, матеріал, вага та тираж. Бачите, і що можемо побачити, як сама виглядає ця гривня. Дуже схожа на монету київського типу від Національного банку та гривню, яка у нас є у деяких каталогах цієї теми. Отак виглядає ця справжня гривня по фото. Тут, бачите, вона без якоїсь патини, але мені здається, дуже класно виглядає. Як вам, напишіть в коментарях.